Перше хочу сказати про міністранта. Володя, да, тебе звати, який читав перше читання. Молодець. Я не знаю, скільки тобі? 10, 11, 12 років. Велика відвага перед стількома людьми читати. Навіть голос в нього не трясе. Ви чули? То вже досвід. Я пам'ятаю, коли перший раз читав молитву вірних, десь 13-14 років мені було. Тоді старші міністранти, які тут є присутні, такі як Діма, Едік, вони тоді заставляли, чесно кажучи. Я вчив майже на пам'ять цю молитву вірних, і коли йшов читати, то в мене руки так тряслися. Але Боже Слово дуже важливо, щоб ми добре читали, слухали, розуміли, роздумували над ним. Ми сьогодні приїхали до вас на велосипедах, в велопаломництві. Кілька слів про нього скажу, бо не можу промовчати. Здавалося, що все буде по плану, все буде добре, як би і мало бути. Я спеціально проїхав цей маршрут перед тим, щоб знати, де будуть зупинки, скільки часу потрібно. Думаю, розрахую чуть-чуть більше часу на всякий випадок. І так приїдемо не пізніше, ніж 5-та година. Ще будемо мати годину до служби. Ну і ті, які ходять в гори або люблять подорожувати, вони знають, що деколи буває, що хтось говорить таку фразу: «Я знаю коротшу дорогу». І в нас теж цей випадок стався. Ми послухалися. Ну, одноголосно, в одному голосі прийняли рішення і поїхали такою інакшою дорогою. І ця дорога, ну, вона там всякими такими горами йшла. Ми планували собі прямо їхати, ну, рішили теж в гори сходити. Але вона дуже багато чого показує. Ну, бо ми ж з всього вчимося, правда? Ціле життя – це навчання. І ця дорога, вона була дуже різна. Було трошки такої... Навіть на початку було дуже гарно. Такі краєвиди, я думаю, як добре, що ми сюди поїхали. Кажу, давайте фотку зробимо, супер, дуже красиво. Ну і потім, як то в житті буває, почалося. Такі от горби, каміння, болото, ну і так далі. Але ми тут, ми доїхали. І чому це говорю? Бо впевнений в тому, що наше життя, воно... дуже подібне до такої дороги, де ми бачимо якісь гарні краєвиди, щось нас захоплює, ми радіємо, тішимося тим, що відбувається, а потім раз і болото, і ями, і горби, і все інше, і думаєш, для чого я сюди пішов? Але ти вже тут, на цій дорозі, і треба йти далі, не можна повернутися назад. Сьогодні в небовзяття Діви Марії і наш погляд скеровує літургія слова, ця урочистість на Богородицю. Вона не повернулася назад. Тоді, коли ангел прийшов до неї і сказав їй, що буде щось, що ти не зрозумієш. Відбудеться в твоєму житті якась така подія, до якої ти, можливо, не готова. Але Марія не розвернулася, не сказала, ні-ні-ні, я туди не піду, я боюся, я не знаю, що з цим робити. Вона сказала Богові так. Ви думаєте, що це так Богові було дуже легким? Це ми читаємо в Євангелії, що Марія погоджується під час благовіщення. Але я впевнений в тому, що це було важке рішення. Тому що вона не розуміла, що буде далі відбуватися. Чоловіка не знає, як це бути матір'ю Бога. І це все відбулося в маленькому місті Назарет. Можна сказати, маленьке село. На той час це кілька сотень людей, які мешкали в цьому селі. Тобто Бог не вибирає великих цього світу, але Він завжди вибирає простих, бідних. Вибирає в першу чергу тих, котрі мають відкрите серце на нього. Ми знаємо, що в різних об'явленнях, коли Марія приходить в цей світ,
Вона також вибирала дуже простих людей. Як в Лурді, як у Фатімі, в Мексиці, Гваделупа. Там взагалі об'являється одному простому індіанцю. Тобто Бога немає якогось визначеного правила, як до кого говорити, в чиєму житті діяти. Бог вибирає кожного із нас і говорить до нас, діє до нас, тоді, коли ми на нього відкриті, тоді, коли ми готові слухати його і приймати його. Розповім вам одну історію. Зазвичай на ці слова під час проповіді всі піднімають очі. До того всі сплять, бо все та-та-та. Але коли йдеться про історію, то всім цікаво. Отож, в одному королівському палаці був дуже гарний сад. Майже такий, як у Сваляві. Не такий аж гарний, але теж дуже красивий. Там були різноманітні квіти з цілого світу. Але найбільше в цьому палаці було троянд. Тому що королева найбільше любила троянди. І з цілого світу привозили найкрасивіші троянди. І все навколо цвіло, пахло, все було так гарно, затишно. Але всередині королівського палацу все було не так добре. Тому що королева лежала на ліжку і помирала. В неї була смертельна хвороба. І лікарі сказали, що єдиний вихід, єдині ліки, які можуть допомогти королеві, це знайти троянду, яка є найпрекраснішою трояндою світу і яка буде відображенням найбільшої любові в цьому світі. Всі, які були в цьому королівському палаці, захопилися цим бажанням допомогти, почали шукати цю найпрекраснішу троянду. Кожен зривав цю, яка виглядала найкрасивіше, приносив, але це була не вона. Приходили різні люди. Приходили, наприклад, творчі люди, письменники, художники, музиканти, ті, які люблять щось творити, натворити. Вони приходили і казали, що немає більшої і кращої любові, як любов до творчості, як любов, яку можна передати якоюсь мелодією, передати на аркуш і паперу. Але це не та любов, сказав мудрець. Потім приходили науковці і казали, що найбільшою любов'ю є любов до науки. Тому що коли людина любить вчитися, коли людина розвивається, світ йде вперед, наука не йде в ліс, як в нас кажуть. І якщо любиш науку, любиш вчитися, тоді це є найбільша любов. Але, звичайно, що це не так. Прийшла одна мама, яка сказала, що найбільшу любов вона бачить тоді, коли прокидається її дочка, малесенька, донечка, і вона в її очах бачить найбільшу любов. В її очах є відображення такої чистої, правдивої любові. Але мудрець, який сидів біля ліжка королеви, сказав, ні, це не є найбільша любов. Хоча це є дійсно велика любов дитини до матері, до батька, батьків до дітей. Далі прийшов один старий, мудрий єпископ і каже, що з його досвіду є так, що найбільша любов – це тоді, коли він бачив, як молоді дівчата приходять до вівтаря і складають Богові обітницю чистоти, посвячують своє життя Богові, складають вічні обітниці. І не може бути більшої любові, як віддати своє життя Богові. Але це не була та найбільша любов. Прийшла одна мама, яка мала сина важко хворого, яка постійно день і ніч йому служила, і сказала, що це є
моя любов не може бути нічого більшого від цього, коли хтось посвячує себе жертовно для інших. І тут в один момент увійшов до кімнати королеви її маленький син. Прийшов із великою книгою, дуже гарною, з такою золотою обкладинкою, і каже: «Мамо, мамо, я щось знайшов. Тут щось дуже цікаве написане. Я знайшов одну історію про людину, яка віддала своє життя і за мене, і за тебе, навіть нас не знаючи, і за всіх людей, які тільки будуть жити на цьому світі. Той, котрий помер на хресті, Ісус Христос». І тоді мудець сказав: «Це вона. Це та найбільша і найдосконаліша любов». Тому що Господь не знав, не знає, можемо сказати, наперед, що буде відбуватися в нашому житті. Тому що ми маємо вільну волю, ми можемо вибирати, ми можемо вибрати добро або зло, але Він віддав за нас життя. Це є найбільша і найдосконаліша любов. Ну і так, як закінчуються всі гарні історії, ця королева одужала, на її щічках з'явилися рум'янці, і вона довго і щасливо жила багато років. Я коли шукав цю історію, то так насправді шукав історію про Марію. Думав, що знайду таку історію, яка буде говорити, що Марія є найпрекраснішою трояндою світу, найпрекраснішою квіткою, яку Бог посадив у цьому світі. Але знайшов цю історію, яка показала, що найбільша любов – це любов Ісуса. А Марія де тоді? А Марія завжди з Ісусом. Марія, вона є відображенням Божої любові, якби таким відпечатком Божої любові. Вона так само любить нас, своїх дітей, як любить Ісус. Проста, молода дівчина з Назарету. Можемо сьогодні дивуватися її відвагою, її простотою. Марія, я би сказав, що вона є найвідомішою жінкою у світі. Чому найвідомішою? Тому що про неї знають всі. В цілому світі знають, хто така Богородиця. Так, звичайно, не всі вшановують її. Знаємо такі віросповідання, які не вшановують Марію як Матір Божу. Думаю, що багато через це втрачають. Але це їхнє. Ми вшановуємо Марію як нашу небесну маму. Марія є посередницею Божої благодаті. І таким найяскравішим прикладом її посередництва є чудо в Кані Галилейській. Ви чули таку історію із Євангелія про Кану Галилейську? Хто чув, підніміть руку. О, добре. Є контакт. В Кані Галилейській відбулося так насправді, що Ісус об'явив свою славу, але все почалося з Марії. Почалося з того, що це вона бачить потребу людини. Це вона сьогодні бачить наші потреби. Ми сьогодні молимося за мир в нашій державі, мир, якого так сильно потребуємо. Марія бачить цю нашу потребу. Марія йде до Ісуса і говорить йому: вони не мають вина, вони бідні, як відбудеться їхнє весілля? А сьогодні Марія, я впевнений, так само приходить до Ісуса і каже: Україна потребує миру. Україна потребує Божого миру. Але на цьому історія в Кані Галилейській не закінчилась. Слова Марії дуже важливі, коли вона говорить до слуг: зробіть все, що він вам скаже. І слуги роблять те, що говорить Ісус. Сьогодні ми потребуємо миру, і Марія говорить: зробіть все, що каже Ісус. Тобто живіть Євангелієм,
Живіть тим, що Господь говорить у своєму слові до нас. Дорогі, як дуже легко нам нарікати, осуджувати, як легко нам клясти тих, котрі є нашими ворогами, проклинати і відправляти в пекло. Але Євангеліє, добра новина, слова Ісуса, вони сьогодні мають бути нашим життям. Зробіть все, що говорить Ісус. Я думаю, від цього залежить мир в нашій державі. Щоб ми робили те, що говорить Ісус. Щоб ми жили так, як навчає нас сьогодні Ісус. Без Його слова, без Його навчання, без Його керівництва ми будемо постійно блудити в житті. Ми не знаємо, куди йти. І ми бачимо на такому поганому прикладі ворогів нашої держави або кожної країни, яка розпочинає війну, що хтось заблудився, хтось пішов не туди, пішов не за Богом, втратив Бога і дуже сильно втратив і впустив диявола. Але Ісус сьогодні до нас також промовляє. Дорогі, Марія, Богородиця, вчить любити Ісуса в Пресвятій Євхаристії. В який спосіб? А в такий спосіб, що вона в своєму лоні носила Ісуса. Тобто вона була живою дарохранительницею. В храмі є Пресвяті дари в дарохранительниці. Під час Святої Меси хліб і вино стає тілом і кров'ю. І так, як Марія любила Ісуса вже в своєму лоні, так і ми повинні любити Ісуса в Пресвятій Євхаристії, в Пресвятих дарах. Я впевнений в тому, що якби Марія жила сьогодні, вона би не пропустила жодної Євхаристії. В Меджугор'ї, в різних посланнях Марія говорить про те, що в одному з послань говорить, якщо у вас є вибір іти, наприклад, на об'явлення чи йти на святу месу, то йдіть на святу месу, ідіть на Євхаристію, ідіть на зустріч із моїм сином. Тобто, чому я говорив цю історію про троянду, про найбільшу любов світу, що ця любов є любов Ісуса? Бо Марія нам показує цю любов Ісуса Христа. Вона віддзеркалює, вона віддає нам цю любов. Вона як наша небесна мати, яка постійно тільки хоче для нас добра, хоче, щоб ми прийшли до її сина, щоб ми були з її сином. Сьогоднішня урочистість в небовзяття Діви Марії, вона нам говорить про тіло Богородиці, яке було взяте до неба. Знаєте, є дві догми, дві правди віри про Марію. Одна з них – це непорочне зачаття. Святкуємо 8 грудня. І сьогодні в небовзяття. Перша догма говорить, що Марія мала чисту душу. А сьогоднішня говорить, що і з тілом була взята до неба. Тобто Бог у своєму провидінні забезпечив, щоб Марія і з душею, і тілом була охоронена, була від гріха охоронена. Не знаю, яке слово підібрати. Збережена, захищена. Що Бог так подбав про це, що і душа, і тіло Марії, вони повністю належали Богові. Питання до мене, до тебе. Кому належить твоя душа і твоє тіло? Кому служить твоя душа і твоє тіло? Так, ми маємо наші гріхи, ми не збережені від первородного гріха, ми отримали звільнення в таїнстві хрещення, але все ж таки ми вибираємо, кому ми служимо, кому ми посвячуємо своє життя, кому ми присвячуємо кожен свій день і як ми його проживаємо. Дорогі, Марія, як говорить один архієпископ, що вона є як місяць,
Якщо Ісус Христос є сонце, яке так сильно і світить, і дає тепло, то Марія як місяць, яка також є тим світилом, яке освічує наше життя. І ми знаємо, що після ночі прийде день. І сонце, і місяць є потрібні, так Бог запланував. Марія потрібна в нашому житті. Марія дуже важлива в нашому житті. Її головне служіння полягає в тому, щоб людина схилила своє серце до Бога. Суть сьогоднішнього свята – це та сама, що і в Євангелії в Кані Галилейській. Все, що Він скаже вам, робіть. Повернуся в кінці цієї проповіді до питання миру. Тому що ми всі тут, я думаю, з тим самим проханням, з тим самим наміром, щоб настав мир в нашій країні, щоб закінчилась війна, молимося про перемогу для нас в цій війні. Але як часто ми забуваємо про слова Ісуса, про Його навчання, забуваємо про Нього самого. Марія нам сьогодні нагадує: «Зроби все, що Він вам каже, що Він тобі каже. І тоді мир буде в твоєму серці, мир буде в твоїй сім'ї, мир буде в тій спільноті, в якій ти живеш, в твоєму середовищі. Але роби те, що говорить Ісус. Амінь».